Армія Сполучених Штатів уклала угоду з компанією Bay Systems на суму 754 мільйони доларів для другого етапу масового виробництва гусеничних бронемашин AMPV. Про це було повідомлено в прес-службі компанії Bay Systems. Цей контракт знаменує початок другого етапу масового виробництва бронемашин, який триватиме від березня 2026 року до лютого 2027 року. Надзвичайно важливо, щоб ми продовжували замінювати застарілі М1-13 і робили це на такому темпі, яке гарантує нашим солдатам неперевершені можливості на полі бою сьогодення. Ми повністю зосереджені на тому, щоб швидко і стабільно продовжувати співпрацю з армією для виробництва високоякісних бойових машин для наших військових, заявив Білл Шихі, директор програми бойової машини піхоти від компанії Bay Systems. Наразі AMPV випускається у 5 різних варіантах, включаючи бронетранспортер, самохідний міномет, машину медичної евакуації та командно-штабну машину. Сучасна бойова машина отримала назву External Mission Equipment Package – ICMEP. Верхню броньовану пластину було модифіковано для можливості встановлення нових бойових модулів. Прототип AMPV обладнаний бойовим модулем M-SHORAD, який призначений для боротьби з повітряними цілями. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал гривнею через платформу Дяка. Деталі в описі до відео. Слава Україні!